вона змінює напрямок руху води під землею. Тепло залишає будинок, виходячи слідом за нею. Вона міняє погоду, ніби скельце в калейдоскопі, засинаючи десь у окопі. Вона слідкує за вітром та міняє його маршрут. Слухає, як тілом блукає кров, накладає жгут. Відводить подалі хмари, ніби отару овець. Дихає в унісон із биттям сердець. Вона роздає охочим запальнички та сірники. Запалює світло на вулицях, збирає зірки, ховає гільзи в кишенях, гріє воду в долонях для тих, хто сидить у полоні. Вона лишає по собі сніг і знову кудись іде. Ніби світанок її волосся руде. Зігріта вода повертає в місто тепло. Ніби її немає і ніколи тут не було.